Київ без гарячої води. Сьогодні зупинилась ТЕС-6, яка забезпечує великі житлові масиви – Оболонь і Троєщину. Бо «Київенерго» заборгувало «Нафтогазу» 3,2 мільярда гривень. Разом з тим, інші мешканці столиці гарячої води в кранах теж практично не бачать. Повсюди або ж почалися профілактичні роботи, або ж якщо вода є, вона ледь тепла. Кияни обурені. За що вони сплачують комунальні – невідомо. Грію дві кастрюлі, ставлю в ванну тазик. І отак от обмиваюся, бляпаюся, що стається діла. Ось такі водні процедури тепер у сотень тисяч киян. За борги «Київенерго» у столиці зупинила ТЕС-6, яка забезпечує гарячою водою два великих райони – Оболонь і Троєщину. Гарячої води не буде у понад мільйони людей. Доведеться перебиватися і майже 40 лікарням, поліклінікам і 64 дитсадкам. Люди обурені не на жарт. Бо ж вони платять справно і не розуміють, хто і чому позбавив їх елементарних вигод. Несправедливо. Люди чекають, платять все, а тим більше пенсіонери взагалі платять. А чому, чого таке відношення? Кияни нарікають, проблеми з водою нині чи не во всій столиці. Де через профілактику, де через діряві труби. Тепер ще й зупинять котельні. У нашому будинку, поки вона потече гаряче, треба багато води спустити. Вона холодна, холодна йде. Усе тому, що «Київенерго» заборгувала «Нафтогазу» 3,2 мільярда гривень. Зокрема, за транспортування блакитного палива – 370 мільйонів. Саме через них і зупинили постачання блакитного палива. В «Укртрансгазі» кажуть, попередили енергетиків ще 24 травня. ПАТ «Київенерго» нічого не предприйняв. Ми вимушені були, починаючи з понеділка, з 29 числа починати обмеження. «Київенерго» нічого не знайшло кращого, як самостійно відключити ТЕЦ-6 від газоспоживання. У «Київенерго» виправдовуються, що їм з держбюджету не відшкодували витрати за пільги, субсидії та різницю в тарифах. Це майже 2 мільярди гривень. А ще є борги і самих киян. Столична влада самотужки впоратися з конфліктом не може і просить втрутитися Кабмін, аби споживачі не були заручниками війни газовиків з енергетиками. Сьогодні міський голова з листом звернувся до прем'єр-міністра країни з тим, що, по-перше, уряд безпосередньо втрутився в вирішення цього питання, оскільки, ще раз підкреслюю, держава має заборгованості. І друге, ввести мораторій по відключенню газопостачання на період, поки всі розрахунки між суб'єктами не будуть проведені. Міські чиновники сподіваються, що втручання уряду допоможе, і гарячу воду дадуть уже до кінця тижня. Миюся практично холодною водою. Інакше киянам доведеться або гріти воду у кастрюлях, або масово встановлювати бойлери. Та цього не витримають електромережі, і столиці загрожуватиме ще й енергетичний колапс. Оксана Ткачова, Олексій Савицький, Дмитро Матвієнко та Олександр Кулаков. Факти ICTV.